Україна зробила вагомі кроки для того, щоб забезпечити себе таким озброєнням. Знов таки приватні компанії, які активно розробляють певні технології, які дозволяють не тільки на рівні пілотування, а й на рівні автоматичного виконання задачі перехоплювати такі дрони. Знов таки, давайте зауважимо, що використання форпостом Росії показує про відсутність можливості отримувати більшу кількість розвідувальних даних, які вони могли отримувати за рахунок курсування літаків А-50. Тому як на мене, я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити більше таких рішень, коли саме зенитні дрони будуть перехоплювати безпілотники ворожі, але ж вкотре наголошую, що ми і дедалі більше відтягуємо проблему щодо стратегічного бачення ситуації на лінії боєзіткнення з точки зору інженерного. Тобто ми кажемо про те, що досі не сформована якісна інженерна ставка, яка би могла би суттєво просунути нас вперед в деяких розробках, тому що давайте не забувати, що R&D – це дороговартісне задоволення, яке потребує постійного фінансування в умовах, якщо не буде здійснено таких дій, то побачимо найближчим часом, що будуть релоковуватись деякі компанії, стали компанії, які можуть собі це дозволити, і звісно.